Відсьогодні в школах України відновлюється освітній процес. Зокрема, у Кропивницькому навчання проходитиме у дистанційній формі. Відновлення шкільного процесу передбачає залучення і дітей вимушених переселенців. За згодою одного з батьків, діти, які тимчасово перемістилися в інші регіони України, можуть долучитися до навчання в школі за місцем тимчасового проживання в будь-якому форматі. Для цього Міністерство освіти і науки використовує надсучасну платформу «Всеукраїнська школа онлайн».